лідирує Катрін, майже поруч Пентагон, третім Рейпер. Перша чверть пройдена за 33 секунди. Лідирує Катрін, вступає в боротьбу Пентагон, на третьому місці Рейпер. Лідирує Пентагон, на другому місці Катрін, третім Рейпер, на четвертому місці Ігниця. Рейпер вступив в боротьбу, переложився на друге місце, лідирує Пентагон, на другому місці Рейпер. Друга чверть пройдена за 33 секунди, лідирує Пентагон, на другому місці Рейпер, третій Катрін. Сиди, Коля, сиди до ресторана, не отворачивай. І як майже стоячого Пентагона вже загорить